розкажіть ту історію, з як дівчата ходили за раненим партизаном. Ага. Ну, то було, дуже стріли були. То де ті стріли були? Ну, от тут там ліс є, то там з Карпатів летіли за тими партизанами, то був відділ, відтам тікав, вони сюди туди по лісах погубили. І дуже стріли були. І та жінка єдна, що вона померла, та друга же теж, її нема, вона була вивішена, померла. Кажу, ходімо, подивимося, а її брат пішов, мав 16 років, пішов партизанку. Каже, ходи, кажу, зо мною, ходи, може там, де нас греці заб'єли, може ранений дає, ходи зо мною. І вони взялися з сокиря і пішли ніби за дровами в ліс. І так набрели на того хлопця, що був ранений, стояв курче. Він сам з Волині, а був в Карпатах з Вітькіно. І я не знала, я пам'ятала нині навіть, яке його псевдо було. Забула. Який файний був хлопець, кучерєвий, такий, що в цьому власі. І він стояв курче. І вони надійшли, а він кличе вже, все єдно, дівчата, дівчата, ходіть сюди до мене. Вони йдуть і бояться, бо не знають хто. Але та така відважна була дуже, єдна. І підходить, і він каже, рятуйте мене, бо мені вже кров зійшла, в чоботі вже повну крові, що аж без хуєво тече. І туди вони його питають, звідки він, що. І він туди почав повідати, що їх з Карпати, вони втікають. І він тут так лишився в курчі, бо вже бігти не міг. І вони його не замітили, більшовики, він так лишився. І вони туди його взяли, такого на руці, його принесли до крайньої хати під ліс. Той чоловік навіть трохи боявся. Бо крайня хата все навідують. Вона каже, довго він не буде, навіть відсіли 2 години, більше ні. Правда, вона пішла ту в село до тих зв'язкових, і вони сказали, щоб його привезти, і дали фіру, і його привезли туди, в село.